добре, це новини на Інтері. Говоримо про всі важливі події станом на 8 годину. Мене звати Ольга Сас. Російські окупанти збільшили кількість обстрілів на Сході. Попередньої доби 23 випадки відкриття вогню. Одного військового поранено. Бойовики атакували позиції українських армійців поблизу 10 населених пунктів. Накривали з протитанкових ракетних комплексів, озброєння БМП, гранатометів, кулеметів та стрілецької зброї. Вогнем у відповідь одного окупанта знищено та двох поранено. Найбільше обстрілів зафіксували поблизу Авдіївки. Репортаж зі Сходу Ігоря Левенка. У околиці Авдіївки, поблизу сумнозвісної промки. Така стрілянина тут уже буденність. Окупанти відкривають бентежний вогонь з піхотної зброї. Наші військові дають відсіч. Окопна війна. Гранатомети, міни, великокаліберні рушниці. Цей арсенал бойовики застосовують майже цілодобово. Нерідко постріляти в українських солдатів виповзають снайпери. Почують. Це може бути щось? Ну, щось схоже. Може і снайпер. Далеко. Одиночний, так? Так, так. Утім, армійці застерігають, полювання на них – справа кепська. Днями кількість ворожих стрільців наші солдати зменшили. Зараз він знаходиться в компанії «Моторола», «Гіві» і, якби безвременно почившого Олександра Захарченка на концерті «Кобзона» при підтримці хора Олександрова. Там, я думаю, десь вони всі разом. Максимові 23. Боєць на фронті лише третій день. Та відчути, як дзищать кулі над головою, хлопець уже встиг. Непривично, звісно. Такое. Побратими хвалять молодого бійця. Під час обстрілу не злякався, ще й дав гідну відповідь. Захищати Україну Максим пішов слідом за старшим братом. Працював в шахті. Скільки? 3 роки. Поняв, що не моє. Вирішив спробувати себе в сферах армії. Мама в шокі була, звісно. Хлопець розповідає, вдома має чимало друзів та знайомих, котрих війна рідної країни з агресором зовсім не цікавить. Вони мешкають і працюють у мирному житті. На фронті хлопець вже побачив, якою ціною платять солдати за мир. Контракт підписав на максимальний термін. Три? На три підписав? Да. Там втягнусь, подобається, ще буду підписувати. Усе вже по ситуації. Наближення президентських виборів додає напруги в становище на передовій. Армійці не виключають можливих спроб загострення на фронті з боку російських найманців. Чекаю. Завжди в готовності. Мало ли тут ще ситуація в країні. Тут, звісно, буде все норм. Ми завжди тут на стражі, так що голосуйте, ми прикроємо. З Донецької області Ігор Левенок, Андрій Ярковий, Руслан Рев'юк. Новини телеканал «Інтер». Вибори президента України мають відбутися без зривів та провокацій. Таку заяву напередодні зробив Петро Порошенко на заходах із нагоди 5-ї річниці Нацгвардії. Глава держави наголосив, він як гарант Конституції докладе всіх зусиль, щоб ніхто не зміг втрутитися в голосування громадян. І закликав військових не допустити внутрішнього конфлікту в країні. Ми бачимо ознаки того, що Кремль хоче використати вибори для дестабілізації ситуації в Україні. Йдеться вже не тільки про втручання в вибори для того, щоб забезпечити виграш вигідних для Москви кандидатів. Йдеться для здійснення цілого плану зриву виборів, переведення їх в формат внутрішнього конфлікту. На Запоріжжі від вибуху гранати постраждали двоє поліцейських. Сталося це в місті Пологи. На номер 102 надійшов виклик, що райцентром вештається чоловік із боєприпасом в руках. Правоохоронці почали пошуки зловмисника, коли знайшли, той жбурнув у копів гранату. Та попри поранення, контузію і осколкові травми, поліцейські затримали порушника. У Києві триває будівництво нового пішохідно-велосипедного мосту. Він з'єднає дві визначні туристичні зони – Арку Дружби Народів і Володимирську гірку. Утім, нещодавно громадськість сколихнула новина – ЮНЕСКО проти спорудження та просить його припинити. Чому так, розповість Юлія Касян. За проєктом будівництва мостовий перехід сягатиме 210 метрів та буде зроблений з бетону та скла. Матиме 4 опори та оглядові майданчики з підсвічуванням. Користуватимуться переправою лише велосипедисти та пішоходи. Зводити міст розпочали наприкінці минулого року, а відкрити обіцяли до Дня Києва. На це у бюджеті столиці виділили 260 мільйонів гривень. Та громадські активісти переконані, нагальної потреби у переправі немає. До того ж міст псує естетичну панораму схилів Дніпра. Я
Я проти того, щоб руйнувались пам'ятки. Це перше. І в даному випадку іде, зараз відбувається процес часткового руйнування гірки Володимирської гірки, часткового руйнування пам'ятки Хрещатий парк. Звичайно, дерева можна відновити. А як можна відновити обличчя міста? Панорама буде втрачена. Оці панорами з лівого берега, все те, що ми бачимо, правий берег, вони будуть принципово змінюватися. Бентежить активістів і екологічний аспект будівництва. Тут суто небезпечна територія, тому що в нас ґрунти такі, що вони не тримають. Тут ціла система каскадів, тут геологічні цирки, тут не можна так. Наслідками будівництва занепокоєний ЮНЕСКО, повідомили у Міністерстві культури. Мовляв, міст зовсім неподалік від об'єкту Всесвітньої спадщини – Софії Київської. Минулого тижня міністерство направило лист з рекомендацією припинити зводити переправу. Та в мерії переконують, роботи проходять поза межами буферної зони заповідника. Ми повністю згодні, у нас на сьогоднішній момент повністю погоджені всі документи. Крім цього, ми зробили додатково, ще замовили роботу, оцінку впливу цього об'єкту на об'єкти всесвітньої спадщини. Ніякого впливу немає, ми можемо надати висновки, які зробив ІКМОС. Є оцінка впливу на об'єкт всесвітньої спадщини. З повною відповідальністю можу вам сказати, що на Софію Київську і ансамбль власного споруд Софійського собору цей об'єкт ніякого впливу не має. Чиновники додають, на мосту передбачені системи водовідведення та укріплення схилів. Тож припиняти будівництво у столичній мерії не збираються. А зустріч з представниками ЮНЕСКО планують на квітень. Юлія Касян, Дмитро Курченко, Сергій М'ясоєдов. Новини, телеканал Інтер. Нова авіапригода з Боїнгом 737 МАКС. Судно цієї моделі екстрено приземлилося в аеропорту Орландо через проблеми із двигуном. Про несправність пілоти повідомили майже одразу після злету. Пасажирів у цей момент на обловку не було. Екіпажу вдалося успішно повернути борт на литовище. Нагадаю, рейси Боїнгу 737 МАКС заборонили у десятках країн після двох авіатрощ і проблем із програмним забезпеченням. Поліцейські щинили стрілянину в аеропорту турецького міста Кайсері. Почалося все зі сварки двох правоохоронців. Через що саме – невідомо. Суперечка переросла в бійку. Один із копів тричі вистрілив у іншого. А потім спробував коротити віку собі. Обох у тяжкому стані доправили до лікарні. За їхнє життя зараз борються лікарі. У Венесуелі уже два дні триває масштабне вимкнення електроенергії. 21 із 23 штатів залишилися без світла. А в частині Каракасу до всього ще й немає води. У всіх уражених містах напередодні оголосили незапланований вихідний. Більша частина громадського транспорту зупинилася. Не працюють банкомати. Без електрики страждають пацієнти у лікарнях. Це вже другий у Венесуелі блекаут за місяць. Цього разу він стався через загоряння на високовольтній лінії електропередач. У нас немає води з неділі, а світло зникло у понеділок. Мій холодильник зламався через вимкнення струму. Ось що сталося. Це критично, так довго без електрики. Я їду провідати свою сестру і трохи її заспокоїти. Зараз ми знервовані, бо не знаємо, що може статися. Ми мусимо тримати зв'язок. З вірним другом хоч на край світу. Аргентинський байкер об'їхав усю країну на мотоциклі зі своїм собакою Почо. І на цьому не зупинятиметься. Про дружбу випробувано кілометрами. Дивіться далі. Дардо Кампостріні в минулому політик, а нині палкий шанувальник мотоциклів. Компаньйона для подорожей знайшов собі неочікувано. Ще цуценям пес перейшов до нього у спадок від матері і швидко освоївся на пасажирському сидінні мотоцикла. Я приладнав для Почо сидіння, щоб він міг дивитися на дорогу і капати ротом повітря, як він це любить. Окуляри для того, щоб захистити очі від вітру, бо якщо довго їхати, вітер може нашкодити зору. Байкер каже, свого чотирилапого товариша їздити з ним не примушує. Почо й сам любить швидкість і подорожі. До того ж, байкерові з ним безпечніше. Пес радо відганяє вантажівки, що проїжджають повз. І позує фотографам. Я такого ще ніде не бачила. Це дуже мило. Почо всюди супроводжує свого господаря. Це так круто мати друга, з яким можна об'їздити країну вздовж і впоперек. Дардо і Почо саме дісталися міста Пунта-Аренас у найпівденнішій провінції Чилі. Позаду вся аргентинська Патагонія.
Наша подорож дещо затягнулася. Ми думали, що за півтора місяці повернемося додому. Але минуло вже значно більше часу, а ми повертатися ще не хочемо. Далі збираються рушати на північ Чилі. Точного плану не складали. Адже неважливо, скільки кілометрів попереду, якщо поруч – справжній друг. Анна Філь, новини, телеканал «Інтер». Тож цінуємо тих, хто робить наші дні яскравішими. Гарного вам дня і побачимося о 9:00.